Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Така любов, як була у нас, я бажаю кожному просто мати таку. Коли мають повагу до жінки, що жінка – це жіночність. Почали зустрічатися ще у школі, разом вступили у виш і за 4 роки одружились. А ще через 2 роки з'явився перший синочок Тимофій, а згодом другий Владік. Наталія розповідає, вони з чоловіком Максимом за понад 10 років разом майже не сварились, завжди душа в душу. Наша мама була, заходила його ще до війни і каже, у вас стільки на подвір'ї посаджено троянд різних видів квітів, а в тебе в вазі стоять куплені квіти. А він такий каже, ця ваза ніколи в житті не буде пустувати. Коли почалася велика війна, Наталка довго просила Максима залишитися вдома з родиною. Я кажу, ну Максим, ну дивись, багато хто вдома, ну чого ти йдеш? А він такий каже, я йду туди, щоб мої діти не воювали. Півроку її чоловік у найгарячіших точках боронить Україну і рятує побратимів, адже він бойовий медик. Він казав мені, Наташка, блін, я спас молоденького хлопчика. Йому зовсім ще мало, в нього немає сім'ї, в нього немає діток. Але, каже, я його спас, і в нього народяться дітки. Одного разу він пішов на завдання 28 серпня 2023 року. І 29 серпня в мене вночі пролунав дзвінок. Саме основне, що я кричала дуже довго, він живий, а вони мені сказали, важко ранений. За сотні кілометрів Наталія приїхала у госпіталь до свого Максима. Він був у комі. Прогнози лікарів найгірші. Я там пробула до 2 вересня разом з ним, тримаючи його за руку. Витираю йому очі, протираючи його всього. І він не давав ніякої надії на життя. І я така, знаєте, я серцем, я головою понімала. За декілька днів її чоловік пішов з життя. Я нічого не пам'ятаю з того дня. Взагалі. Я пам'ятаю тільки, що давно у мене була місія. Дивитися в документи, щоб все було правильно. Йшов час, біль не вщухав, однак вона мала жити для дітей. Але чим далі, тим частіше до неї доходили чутки. Коли ховали чоловіка, я взагалі цього не пам'ятаю, я була на таблетках. Але що там, наприклад, у мене були ногті накрашені ярким кольором. Вона стоїть, сміється біля магазина, або п'є каву, а в неї чоловіка тільки поховали. Або ж, мовляв, чому без чорної хустини? І я кажу, він мені завжди казав, коли війна почалася, Наташка, ти в мене не втягнеш чорну хустину. Навіть щоб там не було, я її назовні не ношу. Ну, внутрі, в душі, в себе, в мене стається чорна траурна хустка. Коли ж Наталія розповіла своїй знайомій, фотографці Уляні, про весь цей осуд, у неї зародилася ідея створити фотопроєкт на підтримку жінок загиблих. Назвали його «Я жінка». Такий якийсь осуд я поміщала не тільки за Наталею, я поміщала взагалі за такими жінками. Чомусь люди знають, як краще їм, як їм жити, коли їм виходити на роботу і так далі. Ми хотіли і зробити, і легше їм, і показати іншим, що якщо жінка фотографується, це не означає, що вона не проживає біль, що вона не плаче, що їй не важко, що вона забула свого чоловіка, наприклад. Це зовсім різні речі. Доєдналась до Уляни і її подруга, візажист Вікторія. Каже, це історія не просто про фотосесію. Весь процес – наче справжній психологічний сеанс. Буває, ми цілий процес наш розмовляємо, розповідають історії. Буває неспокійно, буває ми плачемо. Останній раз ми взагалі просто 2 години ридали, поки перемістилося студію. Всі по-різному. Однак у кожної по завершенню світилися очі. Дуже багато дівчат нам після фотосесії сказали, що вони пішли і зробили те, що давно хотіли. Майже всі написали «Дякуємо вам, бо за цей проект, бо, каже, ми себе відчули жінками, бо то таке, типу, елементарні речі, але ти просто забуваєш за них, бо береш на себе вже
і чоловічу роль, і жіночу роль, і маєш і перед дітьми бути сильним, і перед батьками бути сильним, і забуваєш такі елементарні речі. У нашої ж героїні Наталії зміни одразу помітив син. Він до мене каже: «Мама, ти таку, як тебе любив папа. Ти смієшся, ти накрашена, ти з зачіскою, ти жінка», до мене каже, «ти найкраща в світі в нас». Я кажу, я не вдова, я щаслива і кохана дружина. Бо коли мій чоловік йшов на останнє завдання, я лишилась коханою.